Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У випадку, коли руками Єрмака та ручкою Зеленського Залужного усунуть з посади головкома, в нього не буде іншого шляху, крім політики. Рік тому вже казав, але повторюся, пише Олег Манчура для видання «Еспресо». Залужний – це Ющенко, а Зеленський – Кучма. Ющенко до останнього впирався і не хотів йти у президенти, але руками Медведчука та ручкою Кучми його усунули з посади прем'єра. Залужний впирається і наразі не хоче йти в президенти. Але якщо руками Єрмака та ручкою Зеленського його усунуть з посади головкома, в нього не буде іншого шляху. Ющенко вистрілив у свій час, бо показав успішні інкейси в тому, що найбільше хвилювало українців нульових – злиденна економіка. Залужний вистрілить, бо показав успішні кейси в тому, що найбільше хвилює українців зараз – фізичне існування нації та держави. Якщо Зеленський піде шляхом Кучми, то стратегічно Україна може виграти, але тільки за умови, що буде взагалі існувати, бо не факт, що нам знову пощастить після того, як зграє некомпетентних мародерів ще й напряму війною займеться без жодних гальм та обмежень. У будь-якому разі, якщо ЗЕ не зупиниться і все ж проведе президентські вибори, поставить себе у шеренгу з Путіним та Лукашенком, а це буде захопленням влади державним переворотом. А отже, будь-хто інший, будь-який інший спосіб матиме право зупинити заколотників. В той же час журналіст Юрій Бутусов пише наступне. Після Майдану або після виборів замість Зеленського прийде якась поки що невідома нова, але точно набагато більш незалежна та антиросійська влада. Точні дані про Зеленського, які знаходження, такі заходи безпеки у Росії перед вторгненням були, оскільки викриті агенти ФСБ Кулініч та Наумов були на керівних посадах в СБУ, а російський агент Демченко був начальником комітету з розвідки. В оточенні президента було і є зараз чимало людей з проросійською біографією. Путін міг би почати війну з удару по українській владі, але не зробив цього, щоб схилити Зеленського та його оточення до необхідних росіянам рішень. Усі розповіді про міфічних диверсантів, які хотіли пройти на Банкову, фактами не підтверджуються. Все це виявилося фейками, ракетних ударів теж не було. Насправді Зеленський є зрозумілий для Путіна кандидат з оточенням, якого напрацьовані сталі контакти, прямі зв'язки з Єрмаком та Демченком збережені, все ясно. Яскравий приклад – обидва помічника агента ФСБ Сівковича, Данило Гетьманцем та Валерій Колюх, зараз є слугами народу. І саме тому Путін намагається змінити ситуацію на фронті і з часом дотиснути нашу владу на визначення окупації де-факто. Тому навпаки, Майдан як антиросійський протест містить в собі для Путіна невідомі фактори. Після Майдану або після виборів замість Зеленського прийде якась, поки що невідома, нова, але точно набагато більш незалежна та антиросійська влада, і це точно невигідно Путіну. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.